Ситуація довкола УПЦ МП лишається в топі новин протягом останніх кількох тижнів. Щодня ми дізнаємося про нові скандальні рішення священників цієї організації. Виселення з Лаври, арешт Павла, події на Львівщині та Хмельниччині. Яким може бути майбутнє УПЦ МП в Україні, в ефірі телемарафону «Єдині новини» розповів голова Державної служби з етнополітики та свободи совісті Віктор Єленський. На вашу думку, якою сьогодні взагалі має бути стратегія стосовно УПЦ МП, щоб ми пройшли цю фазу мирно, щоб були враховані інтереси усіх сторін і щоб держава насправді отримала єдину і головне справді українську церкву? Це ключове питання, щоб пройти цю фазу мирно. Я можу зрозуміти емоції, можу зрозуміти обурення громадян, але це обурення не повинно впасти на голову тих, хто не винуватий в позиції Української Православної Церкви Московського Патріархату. На голови рядових віруючих, на голови тих, хто не несе відповідальність за ті дії, за ту поведінку і за ту позицію, яку займала впродовж багатьох років Українська Православна Церква Московського Патріархату. Я почув те, що говорив митрополит УПЦ МП Філарет Кучеров, так, про необхідність діалога, про необхідність розмов і про необхідність сказати більш інтенсивних перемовин щодо злиття в єдину помісну православну церкву. Це те, що чекає весь український народ, це те, що чекають віруючі, це те, що чекають православні. І цей би діалог потрібно було б почати трошки раніше. Я хочу нагадати, що керівництво Православної Церкви України казало про те, що воно готове на цей діалог без всяких попередніх умов. В той же час керівництво УПЦ Московського Патріархату висувало умови завчасно невиконувані. Я також хочу сказати, що всі ці розмови про канонічність, неканонічність – це те, чим отруювали голову вірян впродовж багатьох років. Тобто люди з освітою медичного технікуму хочуть сказати, що вони в канонах розбираються краще, ніж патріарх Варфоломій Вселенський, який доктор канонічного права і який читає канони, писані грецькою мовою і написані його великими попередниками. Це просто смішно. Тут йдеться суто про політику. Але якщо йдеться суто про політику, то ми повинні не дати на цій темі так, те, що називається хайпувати людям, які до Православної Церкви України не мають жодного відношення і хочуть здобути якихось політичних дивідендів на обурення людей, на тому, що люди хочуть дійсно мати єдину помісну православну церкву. Пане Вікторе, а яка ситуація в Лаврі зараз? Тому що держава в вигляді інспекторів повинна все-таки повністю там працювати, але ми бачимо, що є проблеми з доступом, і люди там збираються мало не щодня. Там є проблеми з доступом. Держава йде дуже коректно, йде через правові механізми. Вже суд встановив, що розривання договору є абсолютно законним. І далі комісія, звичайно, там буде працювати. Там повинно має бути, це найбільша святиня, так? Це монастир, який заснований до розділення, уявіть собі, християнської церкви. І там не може бути порушень пам'яткоохоронного законодавства, яких було досталь. Там має бути здійснена інвентаризація, там має бути здійснений пам'яткоохоронний аудит. А після цього держава вирішить, в який спосіб буде тривати монаше життя в Києво-Печерській лаврі, тому що монаше життя там обов'язково повинно тривати.
Так, ну ніхто монахів не виганяє, на цьому наголошувалось неодноразово. Пане Вікторе, ще одне уточнення по Тернопільщині, тому що там 40 громад вже перейшли до парафії Православної Церкви України, однак державний реєстратор не може узаконити їхній перехід. Про це говорить голова Тернопільської обласної ради Михайло Головко. Ваше відомство буде якось допомагати в цьому? Так, моє відомство в цьому всіляко буде допомагати. Ми знаємо цю проблему. Це проблема пов'язана з війною. Так, доступ до цих реєстрів або неможливість доступу до цих реєстрів пов'язана з війною. Зараз йдеться про те, що можна буде здійснювати реєстраційні дії. Не обов'язково, якщо, наприклад, це відноситься до Тернопільської області, то можна буде зробити це в іншій області. І я думаю, що ця проблема, вона не легка, але вона може бути розв'язаною. Я знаю про цю проблему і знаю, що те, що називається зависла реєстрація, перереєстрація статутів багатьох релігійних організацій. Тобто, пане Вікторе, на процес переходу це ніяк не вплине негативно? Звичайно. Зрозуміло. Дякуємо вам за роз'яснення. Віктор Єленський, голова Державної служби України з етнополітики та свободи совісті, був разом з нами. Про те, які наслідки для УПЦ МП матимуть події на Хмельниччині та Львівщині, ми запитали у релігійного оглядача Укрінформу Ярослави Міщенко. На відміну від багатьох моїх колег релігійних журналістів, я бачу в процесі, які відбуваються в українській релігійній сфері, певні позитиви. Ви знаєте, тому що будь-яка правда, будь-яке очищення, навіть якщо воно йде через якісь загострення, це в довгостроковій перспективі, це позитив. Ну давайте з вами дивитися, бачити в цьому не якісь злі задуми, не якісь теорії змов, не якісь перерозподіли, як кажуть деякі з моїх шанованих колег, перерозподіли майна. Давайте бачити в цьому народне незадоволення тим, скільки неправд, скільки маніпуляцій і скільки абсолютно негарних, негативно-резонансних вчинків зробила УПЦ, начебто немос патріархата. От дивіться одну ситуацію за одною. Чи коли маму не пускають відспівати власну дитину, ЗСУшника в храм, де він був довгі роки, куди він ходив протягом багатьох років. Чому не пускають? Мовляв, бояться, що в цей храм зайде ПЦУ. Хоча ясно, що за жодних обставин такий чин, як відспівування померлого воїна, не супроводжувався би скандалом. Хіба це не було провокацією? Хіба це не було страшним конфліктогеном, який закинула УПЦ начебто немос патріархата? Ситуація в Хмельницькому абсолютно очевидна, що там панували антиукраїнські настрої, тому що те натхнення, з яким били хлопці з ЗСУ, як професійно робили йому там підсічки, там вже аналітика на це була від кого завгодно. Це свідчення настроїв, це свідчення ставлення до української армії, вибачте, української держави. Те, що відбувається, це мені нагадує нашу революцію гідності. Але в даному випадку йдеться про релігійну гідність, релігійні почуття людей, коли вони просто втомилися. Вони просто втомилися від того, що від позиції московського патріархата, який не звільняє колаборантів, не засуджує їх, не кається в тому, що було, не переосмислює, не приносить вибачення. Натомість вони влаштовують спочатку такі великі, знаєте, імпрези, мітинги, та молотовні стояння біля лаври. Потім ми бачимо, начебто, як сніговий ком, як вони зневажають українську армію в Хмельницькому. Причому зауважте, коли єпископ передав мирно ключі, цього єпископа вишвирюють з церкви, хоча колаборантів вони тримали там по 8 років в синоді. Цього забороняють, а рядові священники, які могли би прийти, яких закликали, які могли би залишитися служити там в ПЦУ, їх немає. Чому їх нема? Тому що українська церква їм чужа, тому що українська держава їм чужа.
Аналогічна ситуація у Львові. Але я у Львові, мені здається, що все йде в правовому полі. Останнє в даний момент тримає демонтаж незаконної споруди. Перед тим була власниця, яка здавала в оренду громаді Моспатріархату, просто власниця заводу Кінськов, здається, вона просто розірвала договор оренди. Абсолютно законно. В даний момент триває перехід на Винниччині, вже два переходи Хмельниччини. Ви знаєте, мені здається, що коли процес ліквідації, демонтажу МП в законний спосіб проходить дуже-дуже довго, а гнів наростає, а вони не називаються священновладдя, коли вони діють настільки нерозумно, йдуть настільки в річищі Москви, що у нас, у народу немає іншого виходу. Та, це один з проявів духовної революції. Я би воліла, і я закликала 8 років, щоб ми спільно причищалися, щоб ми йшли одна зустріч одне одному. Я і зараз вірю в те, що найбільш притомна частина УПЦ Моспатріархату все-таки приєднається мирно. Ну, але якщо цього не буде, то не виключені далі такі інциденти і такі заборони, які діють органи місцевої влади. Московському патріархату, його структурам, не має бути місця на нашій землі.